Проєкт рішення щодо приєднання Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва до обласної універсальної наукової розмістили на сайті Запорізької обласної ради 24 грудня минулого року. Як вказано у пояснювальній записці, такі дії потрібні для економії бюджетних коштів. Нині на сайті Запорізької облради триває збір підписів під електронною петицією протестом щодо припинення діяльності об'єднання бібліотеки для юнацтва з універсальною науковою. Збір голосів почався 13 грудня, до кінця залишилось 70 днів. Нині 257 осіб підписали електронний документ. Авторка петиції – Анна Головченко. Сьогоднішній захід в бібліотеці розпочався зі звернення запоріжанки Людмили Гармаш до голів Запорізької обласної ради Григорія Самордака та облдержадміністрації Віталія Туренка, аби бібліотеку для юнацтва не закривали. Саме місце розташування бібліотеки є дуже зручним для громадян з точки зору транспортного сполучення. Я вважаю, що це не лише книгозбірня, це найкраща. От я б сказала, бо я ходжу по різних бібліотеках, це одна з найкращих бібліотек нашого міста, яка є майданчиком. Відкритим майданчиком спілкування людей. Тут формуються однодумці. Я вважаю, що цю бібліотеку закривати ніяк не можна. Я негативно ставлюся до об'єднання, тому що кожна бібліотека, вона має свою самобутність. Кожен проводить свої якісь особливі заходи, має свою аудиторію, свою зацікавленість. І саме от ця бібліотека, вона спрямована для саме нашої молоді. Я часто відвідую, тому що тут проходять різноманітні заходи культурного спрямування. Бібліотеки дуже потрібні. Оце дійсно, що храм культури. І тому, коли ми сюди приходимо у бібліотеку, ми відчуваємо себе українцями. Тому що, коли бібліотека спрямована на розвиток культури, то, відповідно, вона єднає націю, вона єднає нашу державу. За словами співробітників обласної бібліотеки для юнацтва, попри оприлюднений проєкт рішення щодо можливої реорганізації закладу, цьогоріч на його роботу з обласного бюджету виділено понад 3 мільйони гривень. Нині на базі бібліотеки діють різноманітні гуртки, клуби, її співробітники влаштовують квести для підлітків, тренінги для вчителів, працюють з військовослужбовцями, записують аудіоказки тощо. Також бібліотека отримала грантові кошти на розвиток форум театру для молоді та патріотичної школи. Окрім цього, напередодні Нового року отримала й нові книжки. Працівники наголошують, що представники влади їх не відвідують і не знають про активну діяльність закладу. Вона дуже потрібна саме тут. І потрібна Запорізькій громаді. Люди про це говорять, люди про це пишуть, люди хочуть, щоб тут була бібліотека, щоб вони її відвідували. А відвідують вони бібліотеку з різною метою. Хто приходить за книгами, їм зручно саме сюди приходити за книгами. Хто приходить на курси української мови, хто приходить на засідання клубів. Молодь бере участь у форум-театрах щотижня. 3-4 групи людей, десь близько 20 осіб, ну, коли як, 15-25 осіб щотижня відвідують бібліотеку ввечері. Це тільки групові заняття, без заходів інтелектуально-просвітницьких. І плюс до того, люди приходять індивідуально. Користувачів нашого сайту навіть більше, ніж тих, які приходять в бібліотеку з різних куточків планети, із Сполучених Штатів, із Франції, з різних країн. Директор департаменту культури, туризму, національностей та релігії облдержадміністрації Владислав Мороко в телефонній розмові з журналістам Суспільного сьогодні зазначив, що він не відповідає за об'єднання чи закриття бібліотек. Натомість в прес-службі Запорізької обласної ради зазначили, що за даний проєкт рішення відповідають саме в департаменті. Депутатська комісія ще його не розглядала. Її засідання має відбутися наприкінці січня. І тільки після ознайомлення з проєктом його винесуть на сесію обласної ради у лютому. В універсальній науковій бібліотеці 2 січня вихідний, тому журналісти Суспільного поспілкуються з її керівництвом згодом. Нині, поки проєкт рішення не розглянутий депутатами, бібліотека для юнацтва продовжує функціонувати в звичайному режимі. Зокрема, сьогодні влаштували новорічно-різдвяний концерт. Ми приїхали сюди для того, щоб привітати всіх запоріжців з Новим роком і заспівати пісні, щоб підняти настрій людям. Часто ось на базі цієї бібліотеки виступаєте? Часто, дуже часто нас запрошують, тому що ми дуже поважаємо робітників цієї бібліотеки, тому що це творчі люди, я кожен на своєму місці. Я щасливий, що я українець, на землі щасливий.
що від Бога гостинець. Всі ці творчі люди, вони не професійні артисти, вони самодіяльні артисти. Вони на професійну сцену не вийдуть, але вони можуть прийти до бібліотеки і показати свою творчість і познайомитися з такими, як вони самі. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.